Вітаю! В ефірі телеканалу «Відкритий» працює прес-центр. З вами у студії я, Анна Кравчук. В Україні змінилися стандарти лікування коронавірусу. Як тепер дбають про пацієнтів, будемо сьогодні говорити разом з нашою гостею. Я рада вітати в ефірі телеканалу «Відкритий» сімейна лікарка, генеральна директорка Дніпровського центру первинної медико-санітарної допомоги номер 8 Ольга Ломоносова. Ольго, я вас вітаю. Так, змінено принцип обстеження та лікування ковіду. Що тепер чекає на пацієнтів? Чим новий протокол лікування відрізняється від попереднього? Доброго дня. Сьогодні я вам можу тільки зазначити, що суттєво протокол лікування та обстеження пацієнтів не змінився. Є деякі доповнення на рахунок того, що на сьогодні ми лікуємо в амбулаторних умовах пацієнтів із середнім ступенем важкості COVID-19 та наявності супутньої патології у легкій стадії. Тож, зазначаємо, що також введено тестування полімеразною ланцюговою реакцією пацієнтів на амбулаторному етапі, то раніше у нас були мобільні бригади, які відвідували пацієнтів вдома або за адресою надання медичної допомоги та брали ці маски назофарингіальні, то на сьогодні це покладено на амбулаторну поліклінічну допомогу і це виконують сімейні медсестри та сімейні лікарі в амбулаторних умовах та у разі необхідності за місцем фактичного проживання пацієнтів. А як взагалі проходить діагностика саме ковіду? Чи різно вона там якась трьохфазна, трьохетапна? Як це відбувається? Насправді уся діагностика проходить виключно за оцінкою стану хворого. Тобто лікар може або спілкуватися за допомогою засобів зв'язку, це або за телефоном, або відеоконференція, Skype, Viber чи будь-які інші месенджери. Також це може бути амбулаторний прийом, коли пацієнт у легкому стані або майже безсимптомному приходить до свого лікаря, де в амбулаторії є кабінет невідкладної допомоги та пацієнтів з лихоманкою, і саме там приймаються усі пацієнти з підозрою на гостру респіраторну вірусну інфекцію. Третій варіант – це коли пацієнт у важкому стані, тоді лікар має виходити до нього додому, оцінювати стан пацієнта та вже за його станом або надавати надалі лікування амбулаторно в умовах стаціонару вдома, або ж викликати 103, швидка медична допомога, у разі необхідності стаціонарного лікування цього пацієнта. Діагностика проводиться досить просто. Якщо пацієнт підпадає під визначення підозрілого на COVID-19 випадку, у такому разі лікар призначає ПЛР-тестування пацієнту, або на сьогодні ми використовуємо тестування швидкими тестами на визначення антигену. Якщо це просто підозрілий випадок на ковід і виявляється антиген при швидкому тесті, проведенні швидкого тесту, то такий пацієнт не потребує в подальшому проведення додаткового полімеразної ланцюгової реакції. Якщо ж це пацієнт, який був просто контактний або знаходився на самоізоляції і не має клінічних проявів COVID-19, то такому пацієнту рекомендовано ще додатково провести дослідження методом ПЛР. Хочу дізнатися, чи проходять пацієнти якесь лікування саме, поки вони чекають на результат? Звичайно, лікування проходить симптоматичне. Обов'язково надаються рекомендації щодо рясного пиття та фізичного навантаження, тому що пацієнтам з підозрілим випадком на ковід обов'язково необхідна дихальна гімнастика, також прогулянки свіжим повітрям, якщо це є можливим, у своєму особистому темпі. Це дуже важливо, тому що пацієнти в умовах захворювання, у них знижується фізична активність, і вони тоді важче переносять захворювання, тому що не працюють, можна так сказати, в народі м'язи у людей, бо вони мають дуже виражену слабкість при цьому захворюванні і вважають, що треба полежати. Але це така, можна сказати, обманлива подія, що треба полежати, тому що насправді треба займатися реабілітацією цих пацієнтів. І
Надалі ці пацієнти мають знижувати температуру, тобто приймати жарознижувальні препарати, якщо це необхідно, якщо температура сягає вище 38,5 градусів за Цельсієм. Рекомендовані препарати – це ібупрофен та парацетамол. Ну, максимальна кількість парацетамолу за добу не має перевищувати 3000 міліграмів. Тобто за один раз пацієнт може прийняти дві таблетки чи капсули парацетамолу по 500 міліграмів і так три рази на дому. Якщо це необхідно, можна додати туди ібупрофен, але також максимальна добова доза ібупрофену – це 2400. Дякую за відповідь. Скажіть, будь ласка, яка взагалі сьогодні специфіка ковіду? Його характер змінився? Тобто ковід, яким хворіли люди навесні, і ковід сьогодні – це одне і те ж саме? Чи щось було змінено саме у процесі захворювання цього? Я вважаю, що вірус кожний раз мутує. Чому? Тому що раніше важкими формами COVID-19 хворіли люди, які мали хронічні захворювання у стадії декомпенсації, а також літні люди, тобто старші 65 років. На сьогодні ковідом хворіють майже всі, і це не залежить від віку, від стану здоров'я пацієнта, тому що особи, які мають хронічні захворювання, вони можуть як перехворіти у легкій формі, так і швидко прогресуючу ковідну інфекцію з ускладненнями, можуть також потрапити на штучну вентиляцію легень. Не менш важливе питання – це, певно, паніка. Багато людей дуже важко сприймають факт хвороби саме з психологічної точки зору. І, як мені здається, я думаю, ви зі мною погодитесь, паніка у цьому випадку не кращий друг. Є якісь поради для захисту свого саме психічного стану? Ну, звичайно, паніка серед людей поширюється, тому що більшість підтверджені дивитися засоби масової інформації, спілкуються між собою, вони бачать ті ускладнення у своїх родичів або, може, у знайомих, які трапляються при захворюванні ковід. Також смертність від ковід, ну, зазвичай вона не така висока, як більшість людей вважає, тому що у нас від туберкульозу чи від ускладнень грипу у відсотковому значенні помирають трошки більше, ніж від ковіду. Але ж коли в абсолютних кількостях показують кількість осіб, що померли від ковіду, то це трошки збудоражує людей, і вони підтверджуються паніці. Але бажано мати при собі якісь цікаві спогади, ну, наприклад, переглядати якісь сімейні альбоми, читати книжки якісь цікаві. Також, ну, в умовах карантину можна проводити час з сім'єю. Якщо раніше це було важко, було багато роботи, то на сьогодні більшість людей у нас знаходиться вдома і мають можливість більше уваги приділяти сім'ї. Також прогулянки на свіжому повітрі, тому що кисневі ванни, так можна сказати, для осіб, які мають психоемоціональні якісь порушення, вони грають дуже позитивну роль, тому що прогулюючись нашим цікавим, гарним містом, можна знайти дуже багато цікавих будівель, які на зараз відремонтовані, дуже багато дерев. Ну, сьогодні у нас сніг випав, тож це також буде позитивною такою подією, коли можна у сніжки пограти, собі зліпити снігову бабу, і це також буде підтримувати та покращувати психоемоційний стан наших пацієнтів. Ну, а також збалансоване харчування, достатній сон – це основні поради щодо покращення психоемоціонального стану пацієнтів. Дякую за відповідь. Таке питання, можливо, відповідь на нього багато хто знає, але все ж таки проговоримо його. Які взагалі ознаки дозволяють людині, пацієнту залишитися вдома? От перші такі ознаки, коли він може піти на самоізоляцію?
Ну, по-перше, це якщо був нещодавній контакт з підтвердженим випадком COVID, то така особа після того контакту має протягом 14 днів піти на самоізоляцію, навіть якщо у цієї особи немає проявів гострої респіраторної вірусної інфекції. А далі це ті пацієнти, які мають ознаки гострої респіраторної вірусної інфекції у будь-якому стані, тобто це легкий, середній чи більш важкий, тільки з'явилися перші прояви, бажано залишитися вдома і обмежити спілкування з родичами, колегами чи іншими людьми. Ну і зазвичай не забувати про те, що у вас є сімейний лікар, і обов'язково при перших проявах звернутися до свого сімейного лікаря за порадами. Тому що сімейний лікар, він знає усі ваші хвороби, з якими ви стикалися протягом підписаного договору, можна так сказати, з сімейним лікарем, який вас веде дуже тривалий час, він знає, на що звернути увагу і коли необхідно щось додати до вашого лікування. А протягом якого часу можуть проявитися симптоми нової коронавірусної інфекції? Ну, зазвичай інкубаційний період сягає від 2 до 21 дня, в середньому це 14 діб. Але за практикою ми бачимо, що наші пацієнти зазвичай після контакту з ковідною інфекцією захворіють на 5-7 добу, коли з'являються ознаки респіраторної вірусної інфекції. Ну, це може бути звичайний нежить, чи температура 37, чи просто загальна слабкість та головний біль. Що стосується такого цікавого прояву, як втрата нюху та смаку, то цей симптом з'являється у пацієнтів лише на 5-7 добу від початку захворювання. Тож не обов'язково це буде першим проявом коронавірусної хвороби. А які ускладнення можуть бути у пацієнтів після інфекції? Ну, найчастіше після перенесеної інфекції пацієнти страждають від такого так званого астенічного синдрому, тому що це і гіподинамія, яка дуже вражає м'язову систему, це і трошки психічний такий подавлений стан пацієнтів, тому що вони дуже переживають, як вони будуть переносити цю хворобу. Ну і якщо є супутні захворювання, частіше дихальної чи серцево-судинної системи, у цих пацієнтів дуже тривалий час зберігається задишка після перенесеної ковідної пневмонії. Ну, насправді пневмонія, вона зустрічаються у пацієнтів з COVID дуже часто, це десь приблизно 80%, але з цих 80% 90% переносять у легкому стані, і вони навіть не помічають симптомів цієї пневмонії. Вірусна ж пневмонія, вона ж не потребує якогось додаткового антибактеріального лікування чи ще чогось. Там важливо виконувати прості дихальні вправи для того, щоб покращити самопочуття та покращити доставку кисню до органів і систем. І таким чином пацієнти після пневмонії ще тривалий час відчувають ці симптоми, ну, тяжкої, якщо тяжкої пневмонії, симптоми задишки. Також у пацієнтів можуть бути прояви неврологічного характеру, коли порушується пам'ять, трошки когнітивні функції пацієнтів порушуються. Тоді важливо також для реабілітації виконувати прості вправи для того, щоб покращити своє самопочуття і розкласти усі необхідні справи таким чином, щоб була можливість у вас відпочити десь по 10-15 хвилин після кожної виконаної справи. Це покращить мозковий кровообіг, трошки зменшить психоемоційне навантаження і людина буде потроху відновлюватись. Ну, до речі, з приводу відновлення, яких заходів вже після перенесення хвороби, після лікування має дотримуватися людина? Якщо симптоми захворювання гострої інфекції вже зникли, то пацієнт потроху має повертатися до свого звичного життя. Це буде трошки важко за рахунок того, що зберігається слабкість, але це важливо. І на цей час
Також важливо розуміння родичів, які підтримують. Так, це важливо розуміння людей, які працюють з тобою в команді, для того, щоб вони розуміли, що ти можеш зараз зробити, а на що треба трошки звернути увагу чи дати трохи більше часу. Це такі, можна сказати, умови, які повинні створюватися для пацієнтів, що перенесли коронавірусну хворобу, для більш гарного одужання їх. І зазвичай виконання простих вправ для того, щоб відновити м'язи, які вже трошки, скажімо, звикли до того, що людина нічого не робить. І це теж досить тривалий період. Тому що відновлення м'язової активності людини в залежності від наявності хронічних захворювань може десь від місяця проходити до 3 місяців навіть реабілітації. І важливо не зупинятися на досягнутому і потроху повертатися до того навантаження звичного, яке було до хвороби. На початку своєї відповіді ви сказали, коли зникнуть симптоми. Це проходить індивідуально або от є все ж таки визначений чітко термін, коли ці симптоми мають зникнути і людина повністю отже буде здоровою? Насправді це індивідуально, тому що це від загального фону здоров'я залежить людини. Якщо це діти або досить здорові молоді люди, то в них симптоми зникають вже на 10-ту добу і вони з 13-ї доби себе дуже добре почувають. Якщо це пацієнти з хронічними захворюваннями, то в них можуть бути симптоми запалення загальні, які зберігаються там близько місяця-півтора, це такі як температура до 37,5, але то не є таким, скажімо, симптомом, який потребує подальшого тривалого інтенсивного лікування у лікарні. Тобто це пацієнти, які потребують подальшому простої реабілітації. Також може зберігатися кашель, який також непокоїть пацієнтів, може і до 3, і до 6 місяців сухий, іноді рідкий, іноді трошки частіше, але це також залежить від стану дихальної системи пацієнтів і наявності перенесеної пневмонії цих пацієнтів. Ну і загальна слабкість, вона також буде тривати дуже тривалий період. Мінімум це близько місяця. Зазвичай дивляться на пацієнта, що це нормалізуються показники крові, коли зникає запальний синдром, так? І покращується самопочуття пацієнтів, немає нежиттю, немає високої температури вище 37,5 і немає ознак активної пневмонії у цих пацієнтів. Ну або ж ускладнення, якщо це міокардити там, чи ще щось. Що ж, я дякую вам за всі відповіді і, підсумовуючи прес-конференцію, хочу, щоб ви дали таке узагальнену відповідь, пораду нашим глядачам, які зараз нас дивляться, таку от пораду від лікаря, що не треба боятися, а треба піклуватися про своє здоров'я. Так, звичайно, про своє здоров'я треба піклуватися завжди, протягом всього вашого життя. Тому що здоров'я ваше, воно з народження одне єдине, як ваш єдиний організм, і тож його треба берегти з молоду. Це правильно харчуватися, постійно мати достатнє фізичне навантаження, обов'язково мати прогулянки на свіжому повітрі. Ідеальний варіант, якщо це буде близько 10 кілометрів на добу. У своєму темпі, не швидко, так, як вам зручно. Ну і зазвичай достатній сон, здорове харчування – це найкраще, що ви маєте робити для того, щоб зберегти своє здоров'я. Ну а інфекції, вони завжди були, завжди будуть, але ми всі разом усе поборемо. Що ще раз вдячна вам за нашу прес-конференцію. Сьогодні до нашої студії завітала сімейна лікарка, генеральна директорка Дніпровського центру первинної медико-санітарної допомоги номер 8 Ольга Ломоносова. Говорили про протокол, який змінився, протокол лікування коронавірусу, а також профілактику, діагностику та лікування цієї хвороби. Ми вам бажаємо здоров'я. А з вами була Анна Кравчук, прес-центр телеканалу «Відкритий». До нових зустрічей і не перемикайте.